Кілька тисяч олександрійців прийшли попрощатися із нацгвардійцями, які загинули в ніч на 15 квітня. Одразу два ракетні удари завдав ворог по інфраструктурі аеропорту близько 22:30. В ту жахливу ніч ми всі побратими нацгвардійці, рятувальники, територіальна оборона, національна поліція всі хотіли знайти хлопців живими. Але той ад, який влаштували нелюди, не дав можливості на життя нашим героям. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших захисників. Унаслідок вибухів загинули шестеро захисників. 53-річний Олександр Приведенний, 25-річний Денис Карпенко, 36-річний Анатолій Назаренко, 39-річний Максим Мельничок, 25-річний Микола Волужський та 41-річний Олег Заболотний. Я хочу завірити, що всі наші герої будуть жити вічно. Будуть жити вічно в наших серцях, в нашій пам'яті, допоки існує Україна. Допоки існуємо ми. Олександрійці згадують загиблих з болем у серці і сльозами на очах. Максим завжди радісний, сповнений енергією, спеціаліст з великої літери. Микола молодий, амбітний, енергійний хлопець, справжній фахівець. Незважаючи на молодий вік, став прикладом відданості та професіоналізму. Олександрійці навколішки проводжали своїх героїв в останню путь. Трьох захисників поховали на військовому кладовищі, одного на Новопилипівському цвинтарі в Олександрії, ще двох у Світловодську та Калинівці. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.